Проповідь у неділю, четверту після Троїці. Сапраўды кажу, у Ізраїлі я не знайшов гэткай веры. Євангелие від Матфея, глава 8, верш 10. Дорогие браты и сестры, когда римский судник пришел до Христа, как вырадовать своего сына, и Христос сказал: добрый, я приду и вылечу его. Христос, як Бога чоловік, глядав наперед така сотника. Але треба було, как сотник виявив свою веру перед людьми, сказавши: Господи, я не варто, как ты увійшов до мене под страху. Сотник, який сам командував людьми, почував себе не варто перед Господом. И он вызнал им силу Божию своей великой веры, кажучи: скажи одно только слово, и поздоровее, хлопец мой. Сапраўдная вера проявляется не только в том, что человек тримается православного веровызнания, виконує вонковые обряды и належит до православной церкви. Как быть сапраўдным верующим христианином, треба жить и денежить по-християнству. Господь наш Иисус Христос каже: по зробленому вами познають, що ви учні мої. І кожного, хто добро робить, Господь узнагороджує. Часто мы не зауважаем этой узнагороды, бо не задумываемся и не осочимся за многими речами, падениями, изъянами вокруг нас. 15 годов тому мы закладали нашу парафию. Я кажу голыми руками, и людей не было много. Как кто сказал нам тогда, что мы с такой малой группой за 15 годов будем иметь эту маемость, напевно, это было воспринято как великий мрой. Але Бог дінніший посилає свою ласку на нас. Мы по слабости людской грошим пред Бога. Нам от часом між собою криху не владіє. Але тому, що наші наміри добрі і не маємо ненависті і помсти, Господь наш посилає ще тое, що нам потрібно. По волі Божій наша церква має цудовний відпочинок осередок Слуцьк. Бог накерував, як удільники Слуцька виявили добрі учинки свої перед людьми. Дякуючи тому, що вони послухали голосу Божого у душі своїй, ми маємо наш осередок. В этом якраз виявляється Божья ласка до нас. Раз добрых людей наших Бог добрословляє нашу працю і дає нам добрий плод. Коли ми робимо добро, подякуємо Богу, що можемо зложити ахвяру і не пошкодити собі. Той, хто добро робить, він ахвяру складає і собі доволі має. Дорогі брати і сестри, не будемо хвалитися перед людьми словами, але хай вони познають нас по вчинках наших. І нехай люди бачать, що ми справді християни, любимо свою церкву и свой народ белорусский, маем великую веру, надею и любовь. Да вообще доброго Бога нашего. Аминь. Слово в неделю еще мы пошли Троицы. Нехай будет вам по воле веры вашей. Євангелие від Матфея, глава 9, верш 29. Дорогие браты и сестры, кожен, хто ходить в церкву, у молитві, єднається душою з Богом, отримовує супокой внутрі своїм. А проча того, кожен слухає Христову науку со Святого Письма. У сьогоднішньому Евангелии есть две важные околичности. За Иисусом Христом шли слепые и просили его избавления от слепоты своей. А для того они мучили перед всем народом вызнать свою веру. Для замацования веры Христу задал питание про то, ті они верят, что Он может оцелить их. И они прилюдно признали, что веры свою. Так, Господи, по воле веры вашей, хай буде вам, отказал Христос, и оцелились хворые. Отчинилися в очі їх. Який неоцінний скарб, справдна твердая вера в Христа. Правда, ми можемо отримати ласку з криницю всякого добра, Господа Бога нашого. Ні один з нас отримовує і отримлює від Господа Бога нашого ласку, коли з гарячої, твердої і справдної віри звернеться до всемогутнього, узлюбленого Бога. Великую силу має віра, дар Божий чоловіку. Тому кожному віруючому в Бога чоловіку живеться завжди легче. Поравняйте две особы, дайте им по одной колькости богатства. И что вы бачите? Обе особи будут иметь однолького земного материального богатства. Але той, кто верит в Бога, будет славить Его, дякувати Ему за Его ласку. И Он наполнит свое сердце радостью. И іншие при нем будут радоваться. Такий человек поропится допомогти бедному у его потребах. Священник так не верующий. И он завжди наракає, плаче, стогне. Чому він так живе? Бо невіруючий опанований злим духом, який не дає йому спокою. Коли спотикаєшся з таким чоловіком, ти чуєш від його тільки скарги. Чуєш, що він бідний, але тільки конці з концами зводить. А добродійність його не зводиться до нуля, бо запанував їм дух ненаситний, нечистий.
Гэта доказ таго, як уплывае моя вера на жыццё і дзейнасць чалавека. Вера – гэта дар Божий з неба. Таму яе трэба ахоўваць. Другі доказ – гэта ўсемагутная сіла Божия ў Христе Ісусе. Яму трэба было толькі сказаць магутнае слово. Няхай будзе паводле веры вашай. І сталася так. А цяпер збаўца наш Ісус Христос бачыць веру і нашыя намеры. І паводле іх дае нам тое, чаго просім. Слава Христе Божа наш Табе, царебнай сіле Тваёй, якую пасылаеш нам верным у кожным часе і патрэбе, сёння назаўжды і на векі вечны. Амінь. Слово ў нядзелю 8 пасля Троіцы. Я хлеб жыцця, і той, хто прыходзіць да мяне, не будзе галодным, і веруючы мяне, не будзе жадным ніколі. Евангелие ад Яна, глава 6, верш 35. Дорогие браты і сёстры ў Христе, Христос бачыць пред сабой мноства народу, які прыйшоў паслухаць яго збаўленчую навуку, пачуць яго жыццятворчае слово, каб пазбавіцца хворасці сваёй. Пашкадаваў Христос людзей і вылечыў іхную хворасць. Цудоўным спосабам накарміў ён мноства народу. Гэтым Христос дае нам прыклад быць спагаднымі, добрымі і ў бядзе дапамагаць адзін другому. Святое Евангелие вучыць нас, каб мы не крывіліся, калі даём. Бо Господь заўсёды можа памножыць багацце таго, хто дае. Сярод нас ёсць таксама ахвярныя спагадлівыя людзі. Яны даюць адной рукой, а ў другую Бог множыць. Яны задаволеныя, спакойныя у душы сваёй. Гэтыя люди служаць Богу і дзякуюць Яму за ягоныя дабрадзействы, дапамагаюць брату свайму і выконваюць абавязкі пред народам сваім. Яны вялікія людзі, бо твораць беларускую гісторыю. Але ёсць такія, што маюць закамянелае сэрца. Яны не здольныя і на найменшую ахвяру. Кожны раз гэтыя асобы выставляюць безліч прычын. Яны плачуць, наракаюць, ім заўсёды мала. Але ці яны добра ведаюць, што іхная найменшая ахвяра патрэбная, як столь прыядзе. Ці не найменшы прынцып кожнага нашага парафіяніна сваёй ахвярнасцю спрычыніцца да агульнага добра. Так, прыкладам, у полі расце пшеніца. Але сярод пшаніцы расце кірза і мятліца. Душа людская ёсць найдаражэй за всякое зямное багацце. Яна ёсць образ Божий, бо вечная, разумная і свабодная. Душа здольная дасканаліцца ў дабрадзейнасці, сягаць духовнай велічы, уподабляцца Богу. А калі Христос кажа, я ёсць хлеб жыцця, і той, хто прыходзіць да мяне, не будзе галодным, і веруючы мяне, не будзе жадным ніколі, ён мае на ўвазе не хлеб матэрыяльны, фізічны, але хлеб духовны. Бо Христос гаворыць пра само жыццё душы нашай. Цела наша – зямля. Пасля нашай фізічнай смерці яно згіне ў зямлі. Але мы воскреснем у іншым целе, духовным. Христос праз увесь час свайго зямнога жыцця навучаў нас клапаціцца пра выратаванне душы. Бо ніякого выкупу няма за яе. Таму той, хто мае па волі Божай крыху болей багацці, хай распараджаецца між Божым добром, дараваным яму. Хай ужывае яго рассудна, не раскидаючи як попало, налево чи направо, але на добро своє і добро огульне. Все життя наше треба старатися проводити у святості, скромності і умірності. А Господь наш Ісус Христос хліб життя, одорить нас своєю ласкою, любов'ю і милосердям. І тоді ми не будемо жадними, ніколи маючи життя вічне. Будемо славити Бога, Отця нашого Небесного, віки вічні. Амінь. Проповедь неділю 11 після Троїці. Дорогі брати і сестри, ми чули сьогоднішнє Євангеліє, науку Христову. Коли ми добре слухали і старалися зрозуміти сутність науки, тоді ми можемо оцінити її. Сьогодні Христос приповістю характеризує нас, людей. Ми весь час думаємо тільки про себе, маємо зло в собі і часто не спогадливі до інших. Ми надто раді, коли нам вибачають, розуміють нашу біду і спішаються нам допомогти. Коли ми винуваті, то просимо пробачення. Але коли хто винуватий нам, тоді прикладаємо численні намагання, щоб спогнати гэтий долг. Ми часто не виходимо обставини у тих, яких знаходиться наш должник. Свою силу натискаємо на його, щоб спогнати долг. І коли можна, з лихвою. Ми представлені в образі того должника, який був помилований великим, але сам не хотів вибачити у малого. І він же в той самий час, між іншим, отримав вибачення. Зло надто вибухова реч. Нам от маленької іскра, малозначне слово, яке сказано жартом, без злої волі, викликає вибух, обурення, сварку.
зразумела, што пасля ўжо нічога немагчыма зрабіць, каб гэты непрыемны агонь хаця б нейкім чынам прыцішыць. Некаторыя людзі маюць сабе стрымаць. Калі нават чалавек абражаны, дзеля годнасці сваёй ён можа не дапускаць да выбуху зла. Мы называем гэтых людзей раўнаважнымі, але маюць сілу волі стрымліваць сябе, хоць не скрываць сваё незадавальненне. Гэтых людзей называюць інтэлектуальнымі і культурнымі. Але ёсць такія, што зусім не маюць в сабе зла. Но всякие, не толькі на выпадковае, але на шмат наўмысна абразлівае слова, яны зусім спакойна адказваюць, як быццам гэта да іх не адносіцца. У іх зло не існуе зусім. Таму іскра спакушэння не мае выбухового матэрыялу. Яны ўсё выбачаюць і не бяруць за зло памылкі іншых. Гэта людзі спагадлівыя. Яны не бачаць зла ці благіх намераў у іншых людзей. Яны не абгаворваюць ані сваіх сяброў, ані нават сваіх ворагаў. Мы называем такіх людзей святымі, бо яны маюць у сваіх сэрцах глыбокую любоў да бліжніх і міласэрнасць. Возьмем, да прыкладу, такую сітуацыю. Я запрашаю свайго знаёмага ў госці да сябе і даведваюся, што мой знаёмы не прыедзе. Калі я маю зло ў сабе, я пачынаю думаць, што ён мяне ганяе, злуе на мяне, уважае, што я не варты яго візіты. Магло прыходзіць толькі благое. Я ў канцы канцоў пачну ненавідзець яго. Раблю памылковую выснову, што ён нібыта гэткім чынам меў намер мяне абразіць. Аднак, калі я не маю зла ў сабе, то пачну думаць толькі пра добрае. Можа, у чалавека не выпадае, ці яго паважнай прычыны, бо сапраўды многа чаго можа стацца ў жыцці чалавека. Так разважаюць людзі спагадлівыя, добрыя. Мы называем іх святымі. Яны не робяць зла, бо іх яго няма. Дорогие браты и сестры, хай наша молитва, даруй нам провины наши, как мы выбачаем должником нашим, будет правдивым. Вот так Господь наш при заканчении сегодняшнего Евангелия каже. Так и Отец мой Небесный зробит с вами. Коли не выбачите кожный з вас сердце свое, брату своего, провины его. Аминь. Проповедь недели 15 після Троицы. Узлюби Бога, Господа Бога, всім серцем твоим, всю душою твоей, всем розумом твоим, и ближнего твоего, как самого себе. Евангелие от Матфея, глава 22, верш 37 по 39. Дорогие браты и сестры, в этих словах нашего Господа Иисуса Христа мы бачим, як моцно мы повинні любити Бога. Людей здольні, що пригоже говорять, пишуть вірші і оповісті, пригоже малюють, особливо тих, що пригоже голос мають і пригоже п'ють, ми вельми поважаємо і високо цінуємо. Глянь на світ так широко, наскільки дозволяє нам наш розум. Ми бачимо сонце, місяць, нашу землю, множество інших сонячних систем, ліки яких наш розум може не охоплювати. Але і того доволі, як бачить, що усюди є закон, якому підпорядкований світ. Кожна зорка має визначений гэтым шляхом, гэтым законом свой шлях. Ось чому там існує порядок, бо інакше би хаос. Тепер глянь на нашу землю. Яка яна багата, пригожа декорована. Что за пригожость в природе нашей. И к нему воле хочется голосно ускликнуть за царом Давидом. Господь, пригожие учинки твои. Ты так пригожо все створил. У природе во всей ее пригожости выявлена Божья мудрость, Божье мастацтво. И короной этого творения есть человек. И он створенный по подобенству в образу Божьему. Як все стройно им побудовано, очи, руки, ноги, вуши, язык и много інших. Ну, все має свою призначену функцію. Все часто цілозграбне, симметрично уложено. Это Богом створена жива істота чоловік. І він, маючи свою волю і розум, так само може творити в своїх межах. Тільки маючи почуття до пригожості, ми можемо розуміти слово Господа нашого Ісуса Христа, який каже: «Узлюби Господа Бога твоего усім серцем твоїм, і всю душою твоєю, і всім розумом твоїм. Бо Бог есть сам себе пригожості». Человек здольный переживать, может радоваться и плакать. И он, як істотно и надалі застається под Божьей опекой. Ни один из нас в своем житті переживав хвилини, коли здавалося, що надходить жахливий конець. Однак Бог, випробовуючи нас, дає нам розум визволитися з біди. Дорогі браті і сестри, коли проходиш мимо, спотикаєшся, вітаєшся і говориш з чоловіком, завжди пам'ятай, що він корона Божого творення. Він твій брат і сестра, він ровний тобі.
Тому кожен чоловік заслуговує твоєї любові. З гэтага пункту гледжання ми можемо розуміти і без тяжкості вислуховувати заповідь Христа. Возлюби ближнього твоєго, як самого себе. І тут Ісус Христос показує нам міру любові до брата нашого. Бо ніхто не збирається робити кривду самому собі. Кожен з нас старається, щоб нам було добре. І такими ж повинні бути наші відношення до ближніх. Ми повинні завжди пам'ятати, що своєю любов'ю до Бога і до ближніх міряємо наше духовне багаття. Чим більше любові у нас, тим ми духово багатіші. Коли ми на кроплю не любимо Бога і ближніх, тоді у нас немає духового багаття. Тоді ми ніщо. Навіть коли ми були добродушні, а Бога і ближніх свої не любили, не могли б назватися християнами. На закінчення, для прикладу, приведу слово святого апостола Павла. Коли говорю мовами людськими і ангельськими, а любові немає, тоді я дзвонка меч і голосний дзвон. Коли я маю дар пророцтва і знаю таємницю віру, коли как горе представлять, а любви не маю, так я ніщо. І коли я роздам свій маєток, і коли я отдам тіло своє на спаління, любові не маю, нема мені стало ніякої користі. З першого послання до Коринтянам, глава 13, вірш з 1 по 30, по 3. Проповідь неділю про отцов. Дорогие браты и сестры в Христе, кожен верный слуга Божий прославляет церковь, а она ставить их нам в приклад. Перед самим народжением Божьим церква прославляет праотцов. Праотцами и отцами церква называет их людей, что своим прикладным життем, верою, повчаниями своими здобыли себе призначение святых. Свою любовью до ближнего, своей готовностью завсёды прийти с допомогою потребуючим, они здобували повагу до себе. Ни один з них упадав у спокусу, але після вертався до Бога. І вони ведають, що значить упасти у грех. Тому і учать нас, щоб ми були спогаливі і вибачали грехи один одному. Щоб ми мирились з усім. Святые праотцы церкви виясняють нам одну з головних заповідей Христової науки – любіть один одного. Много тяжких людей на світі, що розуміють Христове Слово. 7 раз по 70 вибачати треба. Люби ближнього, як самого себе. От многих можеш почути наракання, що той інший чоловік не по-християнську поступає. Але завжди так буває, що наракання відносяться до них. Чи хоч один раз подумав про себе, а може я поступаю не по-християнську. В многих випадках можна почути. Вибачте йому, бо він не ведає, що каже. Нерозумному закону писано. І інше. Є люди, які вимагають від інших християн розуміння і християнського поступку. Односно їх, але самі забуваються про Христову науку, які кажуть: не судіть, коби вас не судили. Бо яким судом судите, таким і вас буду судити. Якою мірою міряєте, геткою і вам одміряться. Что ж ты глядишь на порушенку у брата своего, а бервина в своем боку не зауважаешь? Евангелие от Матфея, глава 7, верш 1 по 4. А в другом месте Христос скажет больше ясно. Вы же все, что хочет, как вам робили. Да кто и робите и вы. Евангелие от Матфея, глава 7, верш 12. Очень ясно говорится в этом письме, что когда ты вымогаешь от інших християнского поступку, то найперше зверни увагу на самого себе и на свой поступок. Ти сам живеш по-християнству. Як і Христос каже, добрий чоловік з доброго скарбу серця свого виносить добре, а благий чоловік з благого скарбу серця свого виносить благое. Бо от переповненого серця говорить в усне. Пам'ятай, коли ти починаєш недобре говорити, дик ведеш, що серце твоє повне зла, а твої вусни виливають його на вулики. Христос каже, нема доброго дерева, яке приносило благий плод, і нема благого дерева, яке приносило добрий плод. Евангелие от Луки, глава 6, верш 43. Каб отримати вибачення з погоду від некого, перш треба самому виправитися. І тоді тільки можна просити вибачення у того, перед ким ти провинився. У таких випадках можна вспомнити евангельське слово. 7 раз 70 вибачати треба. Кожному, хто просить вибачення, треба вибачати. Коли люди відворочаться від тебе, не ускладай вину на них. Не гнівайся і не злуй на це. Але провір самого себе. І ти побачиш, яке мноство зла сидить внутрі твоїм. І воно є причиною всього твого нещастя. Раз гэтае зло ти не маєш сябров, не маєш нікого, з ким ти мог поділити свої думки, тримати спочивання
своих перашиваниях. Мы маем вельми добрый приклад идти следами праотцов и отцов церкви, праведников Божьих. Святые праотцы были просто неподобными до нас людьми. Они досягнули святости, дякуючи только тому, что завсёды памятовали про Бога и вели свое житие по воле закона Божьего, а не по воле своих жаданий. Тому апостол Павел и каже: маючи науку себе такую хмару світку, скинем себе всякий тяжар и грех, який облитває нас. И терпеливо будем проходить раз в поле змагання, что лежит перед нами. Послание до Гаврею, глава 12, верш 1. Дорогі сестри, дякую вам, дорогий всечесний отець В'ячеслав, що ви прочитали проповіді світлої пам'яті архієпископа Миколая Мацукевича, який був справжній православний християнин, великий патріот білоруського народу, а патріотизм – це молитва за свій народ. Це найбільший патріотизм. Нехай Господь доброславить всіх вас, вечная пам'ять нашому владику. Амінь.